987 рік візантійський імператор звертається до київського князя за допомогою. Переговори завершуються шлюбною угодою, за якою київський князь Володимир повинен одружитися із сестрою імператора Анною, візантійською принцесою, яка, до речі, за походженням була вірменкою. І виявляється, що її македонський рід наполовину був вірменським. Але здобути її виявилось не так легко, тому що наречена поставила умову. Одруження відбудеться після того, як київський князь охреститься сам і наверне в християнську віру свій народ. І Володимир дотримав слова. А перед весіллям Анну у царгороді коронували. Те, що на коронації були присутні свати київського князя, руські посли, свідчило, заручини відбулися, і Київська Русь здобула високий престиж. Ми ж тепер розуміємо, що посередникам у багатьох міжнародних справах були вірмени. Дочка Візантійської імперії прибула до Києва у супроводі знаті і вельмож. Коштовності, золото, дороге сукно вона подарувала десятинній церкві, ну а на своє придане побудувала численні храми на Русі. Про її красу ходили легенди. Анна Прекрасна, так її називали. Ну а про її мудрість сам Володимир у церковному уставі написав, що уклав цей устав, порадившись із дружиною Анною і дітьми. Якраз Анна і князь Володимир і замовили будівництво Святої Софії.